Добрый вечер, эфир телеканала ТР продолжается. Мы продолжаем общение с гостями нашей студии. В эфире Бугунь, я Роман Спиридонов. Добрый вечер. И гость нашего эфира Олег Саакян, политолог. Здравствуйте. Вітаю. Начнем с новости. Украина проинформировала Генсека ООН об игнорировании России международного права, о том, что она продолжает насильственную паспортизацию и другие репрессии против жителей Крыма. Давайте вот послушаем фрагмент официального письма постоянного представителя Украины при ООН Сергея Кислицы. Російська окупаційна адміністрація в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, Україна, продовжує свою штучну кампанію насильницької паспортизації, що є елементом репресивної політики держави-агресора відносно громадян України, які змушені жити в умовах окупації. Примушення жителів півострова отримувати російське громадянство є навмисним і цинічним елементом систематичного тиску на громадян України. Якщо ж мешканці Криму відмовляються отримувати російські паспорти, їх штучно обмежують у правах на працевлаштування, медичну допомогу, соціальні та пенсійні виплати, а також у праві володіти власним майном. Відсутність російського паспорта часто стає підставою для примусової депортації та заборони на в'їзд до Автономної Республіки Крим та Севастополя. К слову, накануне было заявление МИД, оно тоже касалось насильственной паспортизации. Недавно тоже постоянный представитель президента Украины в Крыму Антон Кореневич выступил с заявлением о том, что российские паспорта, выданные в Крыму, не имеют юридической силы и не преследуются. Граждане Украины не могут преследоваться из-за насильственной выдачи этого документа. Понятно, что нужно об этом говорить, нужно информировать ООН об этом, требовать какой-то реакции. Ну, какое-то вот такое синхронное выступление, и все связано именно с насильственной паспортизацией. С чем это связано? Ну, перш за все, очевидно, що Крим сьогоднішня влада намагається повернути в порядок денний. І, відповідно, кожен інформаційний привід, який дає сьогодні Російська Федерація, буде використовуватись для того, щоб показати її обличчя, для того, щоб актуалізувати питання Криму на міжнародній арені. Паспортизацію зараз Росія розгорнула більш активно. Більш того, це перекликається зі Сходом, де Росія зараз готує нову хвилю паспортизації. А ми чули і від Резнікова, і від інших представників сьогоднішньої влади, що для них кейси Криму і Сходу, вони є нерозривними. Вони їх спеціально будуть весь час тримати в фокусі як дві сторони, але однієї медалі, себто того, що Російська Федерація окупувала як Схід, так і Крим. І тому, якщо говорять про Схід, то мають згадувати Крим. Якщо говорять про Крим, то згадувати Схід і таким чином нарощувати актуалізацію цього на міжнародній арені саме як російської агресії. Другий момент – це те, що Росія не так давно прийняла рішення по забороні мати майно іноземним громадянам, іноземним беремо зараз лапки, себто українцям у Криму. Внесши частину території до цього списку указом Путіна, відповідно тепер не тільки люди отримують, якщо не взяли російський паспорт, вони не можуть медичні послуги працювати, тощо і їх видавлюють, але вони ще не можуть тепер мати ту власність, яку навіть не були ще до того. Відповідно, це вже новий виток репресій. І про це також згадує тут пан Кисліц, і таким чином підтягує і цей кейс для того, щоб він став вже зафіксованим на міжнародній арені, як один з додаткових доказів. І третє, що Росія порушує таким чином Женевську конвенцію, тому що вони змінюють демографічний склад. І те, про що акцентована увага, це витіснення українців з окупованого Криму. Ну, можна лише привітати те, що українські дипломатії на різних рівнях сьогодні ми чуємо однаковий голос і питання Криму актуалізують. Інша справа, що, на жаль, ми ж розуміємо, що інструменти і України, і міжнародне співтовариство для того, щоб деокупувати Крим і деокупувати Схід на сьогоднішній день достатньо обмежені. Ну, в світі не готові воювати за нас сьогодні. Ми побачили це з самого початку агресії Росії. Світ готовий тиснути на Російську Федерацію. І нам важливо, щоб цей тиск не зменшувався. І для цього українській дипломатії потрібно в цій позиційній війні бути проактивними, діяти на випередження Росії для того, щоб зберігати поле тиску і токсичність навколо Росії, щоб збільшувати для неї ціну окупації і, як наслідок, наближувати той день, коли Росії прийдеться відмовитись від її амбіцій, чи під тиском внутрішніх проблем, чи під зовнішнім тиском, чи через спроможність України вже буде достатньо сильною і спроможною для того, щоб повертати собі території дипломатичним шляхом, будь-яким іншим шляхом, який буде доступний Україні. А может быть, такие синхронные заявления – это реакция на, как вы уже сказали, такую акцию, провокацию ФСБ, когда она вот именно начала расшатывать вопрос, связанный именно с российскими паспортами у граждан Украины?
Ні, ну так це звісно. Просто тут це не стільки відповідь на це, скільки це правильний, скажімо, систематичний крок. Це не прямо пов'язано з тим, що Росія зробила, а ми тепер відповідь маємо знаєте, шпилькою тикнути. Це абсолютно вірна і правильна позиція, яка озвучилася і до того, і роками тому, про те, що сам факт видачі паспортів Російською Федерацією, він є незаконним. Україна не визнає ці паспорти. Люди, які беруть ці паспорти, вони вимушено їх беруть. І Україна, відповідно, якщо цей факт не визнає паспортизації громадянства російського цими людьми, то відповідно і відповідальність ці люди за це не несуть. Це те громадянство, яке не існує для України. Ці громадяни все одно залишаються для України громадянами України у випадку, якщо вони не вийшли з громадянства України. Тобто, якщо вони взяли російське громадянство замість українського, пройшли по офіційній процедурі, повідомили українську державу, то так, вони втратили українське громадянство, вони свідомо зробили свій вибір в бік російського. Ну, эта позиция и так была понятна. А для чего тогда ФСБшникам такое делать вброс? Ну, вот пытаться дискредитировать украинцев, у которых есть эти документы? Тому що Крим на сьогодні, давайте з іншого боку зайду. Давай. Ситуація з коронавірусом багато в чому проявила острівність Криму по відношенню до Росії і доволі серйозну зв'язність з Україною. Тобто ми бачили ці заяви навіть керівництва окупаційного Криму, керівництва в лапки мається на увазі, стосовно праздного шатання в Крим, поїздок праздних, того, що потрібно списки створювати тощо. Ініціативи стосовно проведення параду, який відміняється, а потім під тиском Росії через 2 години знову заявляють про те, що ні, все ж таки парад перемоги в Сімферополі приведемо. Ну, в Севастополі не відміняють. Ні, в Севастополі не відміняють, а в Сімферополі. В багатьох інших моментах медичних тощо, коли Крим відчував себе окремішним від Росії навіть. І це багато в чому створюєш і підсилює регіональний патріотизм, регіоналізм тепер вже Криму всередині Росії. Те, що було і в Україні, коли росіяни казали, ми їдемо, коли кримчани по відношенню до Росії казали, ми їдемо в Росію. Я хочу сказать, что крымчане в Украине говорили, что мы едем в Украину. Абсолютно, я ж кажу, їдемо в Україну. І от ця ситуація, вона тепер і в Росії проявляється. Тому що Крим не отримав тої землі обітованої, яку хотіли, бачили в російській пропаганді, телебаченні тощо. Левова частка населення Криму взагалі не висловлювалася за Росію або ще за щось, і ніякого сепаратизму як такого серед більшості населення його не існувало. Була меншість, активна, вона велика була достатньо, яка була проросійською тощо, але навіть вона сьогодні маргіналізувалася, тому що вони відчувають певну зрадженість з боку Росії. Звісно, це не означає, що вони, відчуваючи зрадженість з боку Росії, одразу побігли любити Україну і що вони тепер стануть під українські прапори. Ні. Ні відносно Сходу, ні відносно Криму цього поки не відбувається і, скоріше за все, не відбудеться. Але зараз Росії потрібно створювати оці запобіжники від інтегрованості з Україною Криму, для того, щоб протест по відношенню до Росії не переріс навпаки в ситуацію, коли будуть казати, та поверніть нам в Україну, тому що при Україні ситуація була нормальна. Для цього потрібно страхи. Раз. Два. Для цього потрібно відрізати зв'язність з Україною. Щоб не поступали навчатися в Україну, щоб боялися їхати в Україну, щоб позбувалися українських документів тощо. Тобто максимально відрізати Крим де-факто, а не тільки окупаційно від України. І для цього ці страхи використовуються. Для того, щоб кримчани, які взяли російські паспорти, відчували, що вони нібито вже зрадники в Україні, і їм дорога в Україну закрита, заказана, і вже ситуації, як було, ніколи не буде. Все, з цього моменту в одній лодці з Росією. І Україні важливо показувати і демонструвати те, що ні, це абсолютно не так. Українські громадяни для України залишаються українськими громадянами, а відповідальність вона може бути виключно індивідуальна. І ті, хто зрадили присязі, ті, хто взяли зброю в руки, ті, хто наближували окупацію Криму, допомагали всіляко активно і так далі, це зрадники. Але ті, хто були вимушені прийняти правила гри, які нав'язувала Росія, тому що людям потрібно якось жити, людям потрібно отримувати медичні послуги, операцію людині зробити тощо, і вона вимушена брати ці аушвайси для того, щоб зберегти собі своє життя. То, відповідно, ці люди жодної відповідальності не несуть. І Україна на них навіть моральної відповідальності не покладає. Навпаки, це заручники з точки зору української держави. Ну, то есть пшик получился у ФСБшників. Абсолютно. Я думаю, що він не зайшов навіть всередині Криму. Тому що міграція доволі серйозна все одно залишається. В Криму все одно дивляться українське телебачення. Все одно інформаційні ресурси українські дуже часто дивляться. Відповідно, такі відверті фейки, вони розвінчуються. Про миграцию давайте поговорим. С 15 числа наши КПВВ на админгранице с Крымом заработали. Теперь можно выезжать и заезжать в Крым.
При том, что если выезжаешь из Крыма, нужно установить приложение «Действуй дома» и пройти самоизоляцию, то вот когда крымчане въезжают или там жители материковой Украины выезжают в Крым, то они попадают даже не на самоизоляцию, а на обсервацию. Вот сегодня стала известна такая история, когда девочка заехала в Крым. Может быть, сейчас нам редакторы покажут, как это все, в каких условиях она оказалась. Их на автобусе отвезли в один из санаториев, где они оказались всемиром в одной комнате. На каких-то там старых кроватях, какой-то там минимальной мебелью. Люди там ходили, 7 женщин, а они все ходили растерянные, не знали, что им делать. А мама девочки, которая попала в эту самоизоляцию, выложила ее видео, в котором она просто плакала, в каких условиях мы оказались. Вот прокомментируйте, почему такое отношение к жителям, гражданам Украины в Крыму? При том, что для россиян, для тех, кто едут из России, у них самоізоляція. І навіть самоізоляцію, по-моєму, вже в Криму Ну, відмінили. це спеціально для того, щоб цю міграцію зменшити. Але я вам скажу чесно, якщо ці кадри показати десь в глубинці російській, да, які там глубинці, просто не в Ростові, ні в Москві, ні в Пітері, то люди скажуть, нічого собі, які хороми. Тому Ще й возле що моря. в Росії, да, ще й біля моря. Тому що в Росії таке відношення і до власних громадян, це є норма. Ну, в Росії ніколи не славилися гуманізмом чи піклуванням за добробут власних громадян. Ну, баби що наражають, що вон, бачите, це ще, я б скажу, Ну, условия, дуже скажем так, не по-царськи з очень точки зору способствующие да, продовженню рода. Ну, Путін думає інакше, судячи з цього. Вони думають, що ці умови це є нормально для того, щоб люди пройшли обсервацію в той момент, коли вона не має жодної потреби. Тому що, направду, це ще і виглядає доволі знущально на тлі того, що ситуація з коронавірусом в Росії значно гірша. І тут реально звідтиля потрібно Нічого обсервацію страшного. влаштовувати. Головне ж парад і пойти на референдум. Ну, подивимося, що ще зараз парад і референдум влаштує їм з ситуацією безпековою і епідеміологічно безпековою, маю на увазі, тому що, направду, Росія на сьогоднішній день це ніяк не може вийти навіть на плато нормально, в них це плато розтягується у часі. І, відповідно, це говорить, якщо статично одна однакова цифра, такий довгий час, не вище, не нижче, це говорить про те, що є ціла низка прихованих випадків, які не діагностуються, і, відповідно, реальна цифра, вона більша. Просто плато штучно зрізається або за рахунок тестування, або за рахунок невведення даних, просто їх не записування, а зрізання. Тому що воно просто не може органічно таким бути. Це вже говорю як людина, яка все-таки стат-аналіз вивчала. І тому ситуація в Росії на сьогоднішній день, мені здається, набагато гірша, ніж ми навіть бачимо по цифрах. Тим паче, якщо взяти статистику смертності, то навіть Всесвітню організацію здоров'я цей унікальний випадок Росії поставив в тупік, і вони задалися питанням, як же так, якщо в них в Росії при захворюваності такі ж самі статистично по відношенню до населення, тож як в країнах, які наробили карантинних заходів тощо, якщо при госпіталізації відсоток приблизно такий самий, як всюди, але відсоток смертності нижчий чи не в десятки разів, ніж в найрозвинутіших країнах. Ну не може в Німеччині від коронавірусу при всій медицині німецькій гинути менше, ніж в Російській Федерації при їх відсталому стані медицини і при колапсі медичної системи, який відбувся ще на самих початках. Відповідно, не записують просто. В Росії статистику, як завжди, одну ведуть внутрішню, одну ведуть на показ. Пока в России готовятся тешить свои скрепы там 24 июня или там укреплять трон Путина, чтобы он мог там обнулиться и еще 4 года править. 4 срока, точніше. Як вони собі придумали взагалі цей обнулення сроків? Мені здається, що політтехнолога, мабуть, десь вже лісі прикопали, який взагалі придумав це. Тому що обнулення Путіна, це ж звучить просто восхитительно. Я думаю, що це точно якийсь етнічний українець або кримський татарин при Кремлі придумав цю назву. Ну, я жартую зараз, звісно. Ну, на этом фоне Украина стала на один шаг ближе к НАТО. Появился шанс стать членом Североатлантического альянса. Но когда наступит правильный момент? Об этом заявил посол США при НАТО Кей Бейли Хатчинсон во время видеоконференции. Вот давайте послушаем, что он сказал. Цей крок є демонстрацією, що Україна дуже важлива для НАТО. Це дозволить мати більше спільних навчань та забезпечити кращу взаємосумісність сил.
І я сподіваюся, що Україна буде членом НАТО, коли настане правильний момент. Такий статус для України, як і Грузії, підтверджує, що ці країни є для НАТО найближчими партнерами та їм надають особливу увагу, оскільки обидві стали жертвами збройної агресії з боку Росії. Ну, правильный момент, это вот как это, что это? При пятом президенте мы чуть ли не были у порога уже, вот нужно было сделать один шаг. Потом как-то ситуация остановилась, потом мы вроде подтвердили свои партнерские отношения, там были встречи с генсеком, были какие-то заявления, подтверждающие наши стремления. Вот сейчас вот правильный момент. Правду у порога ми не були, тому що ми Ну, в цьому по крайней мере, напрямку так подавалось, скоріше Петром подавалося, Олексійовичем. тому що ми навіть ситуацію з розширеними можливостями партнерства не отримали, ми тільки зараз її отримали. Хоча тут здобуток не можна приписувати тільки сьогоднішній владі, це здобуток системний, який скоріше навіть взагалі владі приписувати не можна. Це системна робота і дипломатії, системна робота і в безпековому блоці. І відповідно сьогодні ми досягли того стандарту, який дозволяв нас долучити до цієї програми. І там ми не найгірші кампанії, там не тільки Грузія, наприклад, як країна, яка також прямує до своєї євроатлантичної інтеграції. Там ще Швейцарія, там Швеція, по-моєму, там ще низка країн, які є розвинутими і військово дуже спроможними. Там Фінляндія знаходиться в цьому списку країн. Відповідно, не Швеція, перепрошую, Фінляндія якраз. Ми в дуже хорошій кампанії. Це відкриває додаткові можливості для України. І це дуже серйозні можливості в сфері обміну даними розвідувальними, наприклад. Спільних навчань поглиблених, інтеграції військових бригад. Це можливість участі в навчальних програмах тощо всередині НАТО. Четверте, це можливість для українських військових бути контрактованими в органи управління НАТО, себто синхронізація на рівні керування армійської логістики тощо. Це спільні можливі операції, навчальні, патрулювальні тощо вже інтегровані. Україна не як суміжна країна, яка допомагає, а Україна, яка повноцінно долучена до діяльності. І там низка ще речей, які, звісно, є позитивними для України, відкривають можливості. Тим паче, що це не долученість у форматі «допоможіть нам». Направду, Україні є що привнести туди. У України є бойовий досвід з війни з найбільшою армією на теренах Європи російською. А в Україні є досвід сучасної війни. Це вже не війна 20-го сторіччя, і навіть не початку 2000-х, це війна в гібридних умовах, війна асиметричними методами тощо. Україна має цей досвід. Україна має досвід вироблення сучасної вже зброї як реакція на цю війну. З розумінням того, яка зброя потрібна, яка не потрібна, як її залучати, тощо тактики, методики і так далі. Україні є що привнести до НАТО, і НАТО це чудово розуміє. І відповідно цей механізм сьогодні, він діє двосторонньо. Тобто це не тільки Україна долучається, а це і можливість контрактувати українських спеціалістів, щоб вони навчали вояків НАТО з інших країн. Це відбувається на тлі Румунії, яка внесла Росію в національну безпекову стратегію як ключову загрозу безпеці. І відповідно це говорить про те, що вже Румунія відкрито говорить про те, що Росія – це ключова загроза. При тому, що назвати до цього Румунію, як там люблять в Росії називати, русофобами, тощо, це явно не та країна, яка може так називатися. Або Болгарія, яка висилала російських шпигунів. Уявляємо собі, наскільки ж треба було дістати болгарів для того, щоб Болгарія, країна з історично, економічно, політично добрими відносинами з Російською Федерацією, щоб вже Болгарія прийняла рішення привселюдно і демонстративно висилати російських агентів як тих, хто був загрозливим для національної безпеки Болгарії. Тобто це вже доходить до того рівня, що навіть ті країни, які ще намагалися балансувати і намагалися не називати речі своїми іменами і розуміючи всі ризики, не загострювати ситуацію, вони вже готові навіть йти в публічному полі на загострення, тому що ситуація дійшла просто до абсолютного хамства і абсолютної безкарності, відчуття безкарності росіянами. І цей крок на сьогоднішній день синхронізації, він є в цьому плані позитивним. Росія, я думаю, зараз буде асиметрично на це відповідати. У России, да, это уже вызвало изжогу. Давайте послушаем, что заявил пресс-секретарь Путина Песков.
Ми не вважаємо, що надання Україні статусу сприяє зміцненню безпеки і стабільності в Європі. Ми завжди дуже уважно ставимось до наближення військової інфраструктури НАТО до наших кордонів. Ми змушені вживати відповідних необхідних заходів щодо забезпечення власної безпеки в зв'язку з цим. Что Россия может противопоставить? Что она может Ну, хотілося, предпринять? звісно, сказати, що в будь-якій непонятній ситуації бомбі Воронеж, але це ми можемо пожартувати і заспокоїти десь себе, але направду потрібно до ворога відноситись доволі адекватно і з повною оцінкою, точно не недооцінювати його. Все ж таки у Росії є інструменти впливу, які ще залишаються. Тут чітко Пісков, як завжди, дипломатичною мовою між строк, але говорить про те, що цей крок не сприятиме безпеці. Чому не сприятиме? Тому що ми будемо реагувати на це. Тому що ми фактично будемо розхитувати цю європейську безпеку. Це не сприяє, тому що це не відповідає Росії. А Росія на сьогоднішній день і створює всі проблеми безпекового характеру на європейському континенті. Таке зізнання собі, але ж це зізнання нікому не гаряче, не холодно. І так всі розвідки світу знають чудово, що робить Росія, і всі чудово розуміють природу російсько-української війни. Інша справа, що які можуть бути це кроки? Перш за все, це розхитування ситуації всередині України. Тобто це гра в дві руки для того, щоб поляризувати суспільство. З одного боку, підсилюючи проросійські настрої для того, щоб викликати зворотній ефект на проукраїнському тлі. Тому що в нас же дуже часто і густо, скажімо, оця картинка російського радикального українського націоналіста, патріота тощо і так далі, от в цих демонізованому образі, це ж картинка, яка береться, фотографія тощо, якраз українці, які захищаються від Росії. Це від зворотнього з'являється як реакція на намагання Росії захопити Україну, знищити саму Україну і її сутність. І відповідно, чим більше Росія зараз буде підвищувати і радикалізовувати проросійський голос в Україні, а ми ж знаємо чудово, у пана Медведчука достатньо для цього і каналів, і своєї присутності політичної тощо. Причому в різних абсолютно політичних проєктах. Ми от тільки нещодавно бачили акції сьогодні під Офісом президента, де прихильники одного з блогерів, який чомусь живе не в Клязьмі, який чомусь живе в Європейському Союзі, чомусь веде політичну активність дистанційну, підставляючи тут людей, які виходять цими червоними кульками і так далі, зі слоганами його прізвища. Причому чомусь тільки російською мовою, абсолютно українською взагалі не почув жодної там зі слоганів і чомусь постійно з образами в бік будь-яких і інших мислячих людей. Тобто і через такі організації, і через свої прямі політичні організації розхитування, відповідно, це викликатиме ще більший імунітет середини суспільства, температура організму буде підійматися, і сподівання в Росії є, що організм сам себе таким чином фактично буде розвалювати зсередини. І на осінь, на місцеві вибори, я думаю, що Росія буде це дуже серйозно прогрівати. Це перше. Друге, це можливість загострення на лінії фронту на Сході. Третє – це можливі додаткові репресії по окупованих територіях, оскільки для України життя українських громадян не є пустим звуком. І для Зеленського ми бачимо, що він прийшов на теза гуманізму, і по своїй натурі він є гуманістом, що йому дуже часто і закидають фактично в критику. Але тим не менш для нього це чутлива і чуттєва тема. Відповідно, якщо Росія підсилює репресії на окупованих територіях, то це буде помітним і болючим для українського суспільства і для української влади. Росія це може робити запросто. Для них життя людей нічого не коштує, тим паче людей в окупації, тим паче в їх розумінні якраз зрадників. Тому що і Крим, і Схід України Росії не вдалося захопити тими зусиллями, якими вони хотіли, і так швидко, як хотілося. Для них і кримчани, і східняки не проявили тієї достатньої лояльності, які Росія хотіла. Тому зараз ми бачимо демографічне заміщення, яке відбувається по Криму, тому що те населення, яке є в Криму, Росію не задовільняє. Вона його все одно сприймає через призму того, що це потенційні зрадники, які не виявились настільки лояльними Росії, як хотілося б, і які зберігають ще в собі інфікованість України, як почасто говорять російські спікери. Тому цей момент може і на дипломатичній арені. Це, звісно, посилення тиску російської дипломатії на власне лобі на Заході, на тих проросійських політиків, які є в Європі, на проросійські бізнеси, тощо з вимаганням від них більш активних кроків, себто створення більш жорсткого політичного контексту для європейських лідерів, зокрема для Меркель, для Макрона. Це і посилення акцій протесту по будь-яких тематиках, це і створення інформаційного тиску через фейки тощо. Тобто це гібридні методи протистояння, які ми спостерігали і можемо побачити їх і на сьогоднішній день
як російський вплив в західних країнах. Вы уже сказали про возможные провокации на Донбассе, обострение там ситуации. И вот сегодняшняя новость, которая с этим связана. Управление военного сотрудничества посольства США в Украине получило оснащение более чем на $60 миллионов, включая противотанковые ракеты «Джавелин». После они будут переданы украинским военным. Об этом заявило посольство в США в Украине. Давайте послушаем цитату. Допомога США у сфері безпеки та співпраця з Україною під час COVID-19 тривають. Вчора управління оборонного співробітництва посольства США отримало обладнання на понад $60 мільйонів для передачі українським партнерам, включаючи рації, боєприпаси та протитанкові ракети «Джавелін». США наполегливо стоять на боці України у підтримці її суверенітету та територіальної цілісності перед лицем російської агресії. Вот мне интересно во всем этом, могут эти «Джавелины» стать аналогом «Стингеров» в Афганистане? Ведь известно же, да, что советские войска там имели преимущество в воздухе и полное преимущество на войне благодаря своим вертолетам, но только когда появились там американские «Стингеры», война была фактически проиграна. Вот Фактор смогут ли, авіації мінімізувався. да, могут ли «Джавелины» стать вот таким фактором в этой войне? Я би не сказав, що вони зараз можуть стати таким фактором. Чому? Тому що, перш за все, їх дуже мала кількість цих джавелінів. Звісно, це доволі серйозна зброя, і кожна ця одиниця, вона є відчутною. Але все-таки це не та кількість. Якщо взяти пропорційну кількість «Корсарів», це українські протитанкові ракети, причому не набагато гірші, скажімо, від джавелінів. По деяких показниках вони уступають джавелінам, по деяких вони навпаки є більш якісними, скажімо, ніж джавеліни, більш придатними до сьогоднішніх умов війни. Їх більше в українській армії. І от вони використовуються на лінії зіткнення, на лінії фронту, а джавеліни, вони ж знаходяться в тилах. Тобто це зброя, яка фактично посилює тили у разі, якщо Росія спробує просуватися вперед. І це умови виставлялися західними партнерами, зокрема Штатами, що ця зброя не буде використовуватися на лінії зіткнення. По двох причинах, я так собі розумію. Перша причина – це те, що Захід системно демонструє свою незацікавленість в ескалації російсько-української війни. Захід реально боїться того, що ця війна може ескалюватися. І цим страхом користується Російська Федерація, весь час апелюючи до того, що ми підвищимо гучність війни. Європа має свої історичні травми, і отримати сьогодні повноцінний гарячий конфлікт, а не теплий, як він на сьогоднішній день, тому що він не заморожений і близько. Кожен день гинуть люди. Гарячий конфлікт всередині Європи з найбільшої воєнної сили європейського континенту і найбільшої країни європейської з однією з найсильніших армій на території Європи, тому що українська армія все ж таки вона відновила частково свій військовий потенціал, і на сьогоднішній день вона явно не є тією слабкою, якою хотілося б Російській Федерації. То для них, звісно, цього не хочеться, такого протистояння, яке буде вимагати і від них більш рішучих кроків, до яких не завжди їх суспільство західне, мається на увазі німецьке, французьке, американське, готово. Відповідно, політики будуть стояти в ситуації, коли вони будуть вимушені робити ті кроки, до яких не готове суспільство, або слухати суспільство і не робити ті кроки, які вони вимушені робити з точки зору своїх зобов'язань. Це для них неприємно. Але ці джавеліни є символічно важливими. Хоча, якщо направду сказати, то набагато більш важливішою є допомога рації, боєприпаси тощо. Тому що це ті речі, які використовуються постійно і які кратно підвищують обороноздатність. Тому що навіть мати джавеліни, навіть мати танки, артилерію, автомати – це те, що ми маємо. І так, але не мати, наприклад, засобів зв'язку – це катастрофічна ситуація, коли все інше стає металобрухтом. Або мати купу автоматів, гвинтівок тощо, але не мати засобів нічного спостереження, нічного бачення, то це фактично мати сліпу армію впродовж половини доби. І такої ситуації в нас було дуже багато. У нас були дисбаланси. Коли в нас танків стоїть більше, ніж ми можемо просто обслуговувати, але при цьому в нас базово не вистачає
куленепробивних жилетів, засобів захисту індивідуального тощо для воєнних. І тому ця допомога вона є дуже важливою, навіть не летальна. І я думаю, що це сьогоднішній, скажімо, нова партія на 60 мільйонів – це є ще один показник того, що Україна жодного проросійського вектора не займає, і в Україні питання протистояння Росії, співпраці з НАТО і Сполученими Штатами стоїть в одним з наріжних каменів. Это аргумент для переговорного процесса? Это может быть какой-то козырь? Це не стільки аргумент для перемовного процесу, скільки це фактор, який змінює контекст. Дипломатія не може бути сильною, якщо вона за собою не має сильної армії. З ворогом завжди потрібно спілкуватися. І це має бути спілкування і діалог різними мовами. Мовою юридичною, мовою політичною, мовою дипломатії, мовою сили тощо. І якщо по одній з площині в тебе втрати по позиціях десь не дотягуєш, то тут не буде те, що за допомогою 100% дипломатії можна 10% потужність армії вирівняти, і ти отримаєш 50-60 десь посередині. Не буває так. Відповідно, в тебе і дипломатія стає слабкою до рівня твоєї армії. Тому це посилює тили для української дипломатії, для того, щоб вона була більш проактивна. Ми ж бачимо останні місяці, як питання Криму почали піднімати, про що ми вже сказали. Як почала Україна діяти проактивно в Мінському процесові. Це і ряд ініціатив, це і посилення української делегації офіційними особами, це і дотичність переселенців, посилення української делегації за рахунок переселенців, це і демонстрація паспортів російських, їх маріонеток, яких вони привозять з собою, як частину російської делегації до Мінська, тому що це тристороння контактна група. Ціла низка інших ініціатив на міжнародній арені, по яких Росії не дають змоги вздохнути. І, відповідно, і це сьогоднішній день, це так само є одна з цеглинок у фундамент і у тил для того, щоб дипломатія могла бути більш проактивною. Тому що інакше ми пам'ятаємо, як Мінськ підписувався. Він підписувався в моменти тактичної військової поразки. Війни, да. Хоча, направду, якщо ми подивимось на ситуацію з Дебальцеве тощо, то це ж котли, які не є поразками української армії. Це були програні битви, правда. Але стратегічно це були перемоги України. Росіянам прийшлося у відкриту заводити свої війська, у відкриту йти на агресію. І Путіну перед обличчям тоді ще Олланда і Меркель відверто казати, що я знищу під час перемовин, визнаючи чітко свою роль і артикулюючи, саме тому, що українська армія тоді вже почала наносити поразки Росії. Тобто стратегічно це були перемоги. І мені здається, що взагалі цей дискурс, коли ми говоримо про навіть наші поразки на фронті, а подекуди і про перемогу, говоримо з позиції поразки, це є абсолютно невірно. Потрібно і про поразки говорити з позиції того, що ми винесли, який досвід, і як, і чому це трапилося. І, відповідно, тоді можемо бачити, що і у низці наших поразок дуже часто це, направду, не поразки, це, направду, перемоги, в яких поразки були у іншої сторони. Як мінімум, це паритетні ситуації, коли ніхто з титля не вийшов переможцем. Давайте поговорим о наших приоритетах на этих переговорах. Дмитрий Кулеба, министр иностранных дел, в очередной раз напомнил про красные линии, которые мы не можем перейти. Давайте послушаем, что сказал министр. Я можу вам озвучити червоні лінії, які ми не перетнемо у переговорах щодо Донбасу. Перше – це прямий діалог з ЛДНР. Друге – ми будемо вимагати встановлення Україною контролю над кордоном і ніколи не відмовимось від цієї ідеї. Третє – жодні вибори не відбудуться на окупованих територіях Донбасу в присутності окупаційних російських військ або незаконних збройних формувань. Четверте – ми прагнемо реінтеграції окремих районів Донецької і Луганської областей, але не за російським сценарієм, коли вони матимуть якесь право вето на загальнонаціональні рішення у складі України. Традиционные эти красные линии. Диалог с террористами не ведем, граница под нашим контролем, выборы без вооруженных формирований законных и реинтеграция на наших условиях. Наши-то требования понятны. А насколько они могут быть услышаны Россией? Почуття можуть бути, але наскільки Росія готова до цього? Не готова. Росія не для того цю війну розпочинала, для того, щоб її отак от брати і завершувати. Для Росії ця війна – це інструмент, який вона використовує для досягнення своїх геополітичних, георегіональних цілей. Для Росії війна – це є один з інструментів її поведінки. Якщо для України війна – це щось екстремальне, і Україна як суспільство, для нас війна – це стрес,
то для російської держави війна – це один з інструментів. У історії Росії пригадати якийсь період, коли Росія не воювала, майже неможливо. Це періоди, коли, якщо вона не воювала, то вимушено під тиском якихось внутрішніх обставин і рівно для того, щоб знову повернутися воювати. Там виключення – це коли не воює. Це ненормальний стан. От тоді у росіян починаються проблеми всередині. Тому те, що для нас здається очевидним, що ніби потрібно досягнути миру, і те, що для європейців є зрозумілим, що будь-які перемовини мають досягнути миру. Для Росії не саме очевидно. Для Росії мінський формат і нормандський – це не формати перемовні. Це не формати про домовитися, про зійтись в якійсь позиції, яка буде виходити із інтересів України, з інтересів Росії в певній пропорції. Навіть 70/30, 90/10, чи як там собі уявляють в Кремлі. Для них це просто ще один майданчик, в якому вони борються. І з їх боку сидять просто дипломати, але такі самі в погонах офіцеру, мовно кажучи. Вони або можуть бути офіційно в погонах, або неофіційно в погонах, або не в погонах, але вони все одно государєві люди, і вони все одно там борються. Для них це майданчик Мінськ, в якому вони не приїхали домовлятися. Вони приїхали закріпити свою позицію. Тому вони говорять мову ультиматумів, тому вони говорять мовою тиску тощо. І тому в Мінську на сьогоднішній день без зміни контексту ситуації реально сказати, що можуть бути якісь рішучі зрушення – ні. Більш того, якщо говорити про Мінськ, то він і не має цих інструментів. Максимум ці інструменти має нормандський формат на сьогоднішній день. При всій його беззубості і при всій його, скажімо, слабкості з точки зору можливості реалізації. Але тим не менш це єдиний майданчик, на якому дійсно можуть бути якісь серйозні перемовини, до чого домовитися. Мінський формат – це операційний формат, який може супроводжувати виключно. Но, тем не менее, наши власти считают, что в минских переговорах есть результаты, и есть там даже чего удалось достичь, и чем можно гордиться. Глава офиса президента Андрей Ермак в интервью изданию «Левый берег» об этом как раз и говорил. Какие достижения, какие задачи украинской делегации. Давайте послушаем. Протокол про консультативну раду що тоді, що зараз немає ніякої сили, але це дозволило нам здійснити обмін полонених та повернути 20 наших громадян. Тому я вважаю, що це того варте. Я радий, що суспільство уважно стежить за усіма процесами. Ми змогли повернути людей, підбадьорити мінський процес і зайняти домінуючу позицію. Коли суспільство побачить, які люди будуть з'являтися в рамках ТКГ, будь-які підозри і натяки на зраду розвіються. Переконаний, що ті люди, які сьогодні ставляться до всього зі скепсисом, побачивши результат, до якого ми рухаємось, нехай і не скажуть відкрито, але точно подумають: «Дідько, я був неправий, дарма я так думав». Результат – це припинення війни на наших умовах, кордон під нашим контролем, повернення наших територій, в майбутньому – повернення Криму. Вы согласны с такой оценкой, что мы смогли занять доминирующую позицию на переговорах? Направду, тактично зараз так. Ситуація В чому це виражається? Ми нав'язуємо порядок денний, власне. І що це за Зараз порядок? Росії приходиться реагувати. Тема кордону, просто з того, що про нього розповідали всі ці роки, намагалися домовитись з Росією, вона на сьогоднішній день стала фактично наріжним каменем і каменем спотикання для Росії. Тобто вона була артикульована і закріплена на різних форматах, і на нормандському форматові, і в мінському форматові, і в двосторонніх перемовинах. І вже Німеччина, той же Хайко Мас говорив про те, що спочатку безпекові компоненти, а потім політичні. Тобто це вже позиція України стає домінуючою, на якій Росії приходиться реагувати і відгавкуватись. Якщо раніше вони просто могли ігнорувати, казати, що цього не буде, то сьогодні їм приходиться наводити аргументи чому. Коли Росія намагалася змінити свій статус, скористатися ситуацією і посилити свої намагання стосовно того, що вони ніби арбітер, чи посередник, чи ще хтось, а сторона конфлікту – це так звані ЛДНР, то Україна продемонструвала паспорти одразу ж і перехопила ініціативу і підняла статус української делегації за рахунок офіційних осіб, чим поставила Росію тепер вже на розтяжку. Причому двох ходів, які Україні однаково вигідні. Якщо Росія посилює свою делегацію також офіційними особами, то вони де-факто фактично підтверджують тезу, що вони сторона конфлікту. Якщо вони не посилюють свою делегацію, що вони зараз роблять,
то Україна отримує ще один доказ того, що Російська Федерація не хоче домовлятися, не хоче діяти конструктивно для знаходження миру. І це нам потрібно не для того, щоб когось в чомусь переконати. А в Мінську це позиційна війна. Так само, як в нормандському форматі. Коли я сказав, що він не спроможе досягти миру, тому що він не має цих інструментів, він не самодостатній, він операційний. І операційні перемоги там можливі. Він нам потрібен операційно для чого? Перше, це питання, які стосуються простого громадянина, людини, яка опинилася в вирі війни. Це медицина, гуманітарні питання, перетин лінії зіткнення, мобільний зв'язок. Це купа інших питань, які для вирішення російсько-української війни не мають критичного впливу. Але вони мають критичний вплив для конкретних людей. І це персональні трагедії. Операції, виїхати тощо. Друге, ми ж розуміємо, що російська пропаганда, російська лобі, дипломатія працює дуже серйозно на Заході. І вони працюють з тим, щоб змінювати соціальний контекст, змінювати електоральний контекст, який би впливав, і задавати порядок денний, впливав би на європейських лідерів. На відміну від Росії, з Путіним, якому абсолютно наплювати, що думають в суспільстві, в принципі, йому важливо просто, щоб його любили, тому що це авторитарний режим. Європейські лідери вимушені зважати на суспільну думку, що думають в суспільстві, які електоральні настрої, тощо, тому що їм переобиратися. А вони вимушені зважати на думку бізнесу, який так само має свої інтереси, то, що лобіює, впливає. Якщо Росія працює через свої засоби масової дезінформації, Russia Today, Спутник і тощо, через свої філіали під підкриттям європейських структур, західних медіа тощо, працює на зміну порядку денного і думок суспільства, то це впливає на європейських політиків. А якщо вони працюють через своє економічне лобі з тим, щоб бізнес був зацікавлений в співпраці з Росією, лобіював потрібні Росії рішення, нафтовий бізнес, газовий тощо, будівництво, то важке, маю на увазі, важка промисловість, то європейським лідерам приходиться це реагувати. І нам потрібно в рамках Мінська, не щоб їм пояснити щось, розвідки працюють. І Меркель, і Макрон, і всі чудово знають, що відбувається на фронті не гірше, ніж ми тут. І вони чудово розуміють природу цього конфлікту. Але їм потрібні аргументи для власних виборців. Коли Україна заявляє стосовно того, що Росія паспортизує території тощо, або показує російські паспорти в Мінську, то європейські лідери мають можливість апелювати цього, зокрема, на закритих зустрічах з бізнесом, сказати, ну вибачте, ви нас зараз кажете, щоб ми робили, а дивіться, російські паспорти і так далі. Ну про який Мінськ може йти мова? Ми маємо зрадити Україну тощо. І це відбувається на експертних, бізнесових, інших форумах, закритих дискусіях, аналітики те, що готують. Тому для нас це важливо для того, щоб демонструвати світові і Заходу, перш за все, моральну вищість України і давати їм аргументи для того, щоб вони могли продовжувати підтримувати Україну. Тому що дуже спокусливо зробити так само, як з Грузією було, так само, як з Придністров'ям. Просто закрити очі, і як Саркозі тоді Саакашвілі сказав, коли попереджував стосовно того, що нічого зробити не можемо, це максимум. Тому що Росія просто дійде і захопить Тбілісі. А ні НАТО, ні Захід не буде реагувати. Тому для нас цей майданчик, він є важливим. Але важливим для того, щоб скажу непопулярну річ, не стільки продомовлятися, тому що Росія там домовлятися не хоче, скільки так само ввести там жорсткі перемовини, жорстку боротьбу. І саме тому нам важливо нав'язувати порядок денний. Саме тому нам важливо виходити за рамки Мінська і робити кроки, які будуть змінювати контекст, для того, щоб потім їх конвертувати в Мінськ і в нормандський формат. Це доволі серйозна історія, тому не дарма дипломати навчаються, і це професія, військові навчаються, це професія тощо. І це Росія далеко не найлегший ворог. Хорошо, предположим, мы доминируем, наша повестка доминирует в Минском процессе. А по Крыму мы что делаем? У Криму нарешті Україна принаймні почала актуалізувати це питання, і я думаю, що в найближчий час... Крым появился в заявлениях, выступлениях, и в офисе президента. Но что происходит у нас? На прошлой неделе премьер-министр Денис Шмыгаль дает ответ на вопрос журналистов про воду. Воды не будет. Пока нет таких условий, чтобы поставлять эту воду. Проходит несколько дней. На этой неделе появляется информация, что фракция «Слуги народа» подготовила проект закона о перечне предприятий, не подлежащих приватизации. И из этого перечня исчезает управление Северо-Крымского канала и управление Каховским водохранилищем.
А, советник Чи не бачу в цьому загроз? Советник Андрея Ермака Сергей Куницын в нашем эфире на вопрос про воду в Крым говорит, нет, он не говорит, что нет, нельзя подавать. Он говорит, это очень сложный вопрос. Хм. Он говорит, что тут палка о двух концах. С одной стороны, нельзя, конечно, давать воду оккупанту, а с другой стороны, мы наносим колоссальный ущерб экологии Крыма. Когда мы ее вернем, нам нужно будет вкладывать сотни миллионов долларов, чтобы наполнять почвенные воды, чтобы восстанавливать почву. Ну, в общем, он не говорит, что категорически нет. И одно за другим фактически эти процессы происходят. Исчезают, могут стать частными управления Северокрымским каналом. Советник, который может давать советы главе Офиса президента, говорит, що це неоднозначний вопрос. Ні, направду ж це все відбувається, і ми ж розуміємо, що так чи інакше різні абсолютно думки в різних кабінетах тощо. І хтось більш ствердно сприймає ситуацію, хтось менш ствердно. Для когось питання екології є більш близьким, скажімо, своя рубаха до тіла, ніж питання безпеки. І, відповідно, абсолютно різні думки. Але, зрештою, ми бачимо, що президент, голова Офісу президента, міністр закордонних справ, представник президента по Криму, профільний віце-прем'єр, то що всі говорять про те, що води в Крим не буде. Говорят. Если говорить не о словах, а о делах, да, хорошо, парламент сегодня этот законопроект не поддержал, его отклонили, Абсолютно, именно потому, він что появился шум информационный. Я думаю, тому що, скоріш за все, просто коли це вставляли туди, цілковито видно, що не розуміли і не знали. Ну, тобто, ми ж розуміємо, як дуже часто лобійські різні ініціативи засовуються в закони, і їх як бліг потім там потрібно вихоплювати. Потрібно по-хорошому, просто в «Слузі народу» всередині потрібно було б провести міні-розслідування і подивитися, хто взагалі саме в такій редакції подавав і чия це була ініціатива. Тому що... Ну, как сказала депутат «Слуги народа» в нашем эфире, сам перечень утверждает Кабмин. Вернее, не утверждает, а составляет. Да, как бы потом депутаты увидели... ну, от хтось на рівні Кабміну міг ставити або зрозуміючи, і свідомо вставлячи туди Північно-Кримський канал. Ну, вы сами говорите, что это кто-то лоббирует. А кто это может лоббировать? И для чего нужно приватизировать Северокрымский канал? Ще раз, я не думаю, що хтось хоче його реально приватизувати з точки зору економічної тощо. Хоча, якщо брати економічні складові, то по Херсонщині на сьогоднішній день він виконує доволі серйозну функцію для сільського господарства, яке розширюється. Тобто, цілком вірно, що там можуть бути економічні підвалини. Не знаю, не вивчав, тому тут я не можу сказати жодної експертної думки. Я припускаю, що це може бути, перше, просто розгільдяйство. Загальний перелік просто включили і все. Друге, може бути свідоме вставлення тоді або економічний лобізм, або з точки зору просування російських інтересів, тобто для того, щоб через один крок створити можливий прецедент додаткового тиску для того, щоб пустити воду в Крим. Або третє, можливо, навпаки, і закидання від політичних опонентів просто для того, щоб зірвати інформаційну бомбу у вигляді зради. Як тільки воно з'являється, одразу звернути увагу і сказати, бачите, таку воду хочуть пускати в Крим. І байдуже, що вони говорять, вони створюють собі основу для того, щоб це зробити. Але давайте це може бути основою? Я не думаю. Чому? Чому? Поясню. Перше, окрім того, що 5 ключових осіб по цьому напрямку, я просто не знаю, кого ще додати туди, хто може бути більш вагоміший від них, говорять, що цього не зроблять. Крім політичної відповідальності. Раз. Два. Суспільство цього не сприймає. Соціологія показує, що консенсус в українському суспільстві зворотній. Воду в Крим не пускати. 3. Є Женевська конвенція, яка чітко регламентує це питання. Тобто тут двозначності точно не може бути. Якщо по Сходу Росія не визнає свої окупації, і там ми ще могли би казати про певні дипломатичні маневри тощо і так далі, то по Криму все дуже однозначно. Росія спробувала анексувати Крим, вона окупувала його, відповідно, Женевська конвенція діє 100%. Четвертий момент. Технічно. На сьогоднішній день запустити Північно-Кримський канал, перш за все, це змінить баланс води по Херсонщині. А в Херсонщині на сьогоднішній день цю воду вже використовують то, що там почала заміщувати потреби України в рис, наприклад, який в Криму вирощували тощо. Тобто це викличе спротив локальний в Херсонщині. Наступне – це те, що в Криму канал багато в чому розкрадений, реально, занедбаний на сьогоднішній день, розпільний просто на метал. І, відповідно, запустити туди воду, там технічно її не можна пропустити. Я вже не кажу про те, що 5-6 років тільки візьме, щоб він почав працювати нормально, тому що землі стощені. Спасибо. Олег Саакян, политолог, был гостем нашего эфира. Мы говорили об актуальных для Крыма темах, обсуждали
геополитические вопросы, связанные с возможным возвращением и деоккупацией полуострова. Не переключайтесь, сейчас Заман в эфире. Спасибо.